Кожної суботи о 12-й годині в цьому залі збираються люди, які хотіли б і хочуть, і будуть хотіти знати більше. Стосовно історії, стосовно інформаційної безпеки, стосовно, та в принципі з будь-яких тем, які актуальні тут і зараз. Це лекторії від справи громад о 12-й тут. Кращі спікери і ви. Ми зацікавлені в тому, щоб знали більше. Вся наша спільнота. Приєднуйтеся.